Добрий день, чистовані русини! В ефірі програма «Живий русинський язик». І я, Олена Копинець-Барта, і отець Димитрій. Добрий день! Вітаю вас, дорогі браття і сестри русинки. А чому у нас не прижилася масляниця так і в Росії, а ведь на востоці України? Унікально то, що по уставу церкви ми не переходимо резко від м'ясоястія на Великий пост. Є спеціально м'ясниця завершується неділею м'ясопусною, а потім лагідний м'який переход, так називаємо у нас білий тиждень, або сирна седмиця, коли і в середу, і в п'ятницю благословляється молочко, сир, яєчка, масло, цілий тиждень білий. І ми м'ягенько переходимо на неділю, коли вже неділя буде страшного суда, прощенне Воскресення, і заходимо на поле Великого Поста. Но так намся видить, що наші люди розуміли, що самий сирний тиждень, або білий тиждень, предназначений для м'якого залишення м'яса, лишити танці, співи, веселощі, а тихенько входити у Великий пост. Що ж придумали, на мою думку, не церковні люди? Білий тиждень перетворити на танці, так називаємо масляниця, то на Восточній Україні, по Великій Росії. Ми з того сміємо, бо русини того не знали. І в нас заводять масляницю десь містами, і ми не відказуємося від блінів із маслом. Айбо ми не приветствуємо ті танці, концерти. Ну за чим то робити, коли ми готуємося до поста? Іменно, не случайно професор Олексій Осіпов шуточно назвав масляницю 8-м таїнством, оскільки усі йдуть празднувати праздник масляниця, але він не вписаний у церковні правила. Не є там написано, що лишитися м'яса і пуститися в танець. Наоборот, помаленьку завершуй з танцями, завершуй з гульками, завершуй з гостинками, тихенько-тихенько, як тот спортсмен, котрий вже хоче на початку, на старті добре упертися і добре рушити, ножками впирається і на команду спортсмена іде і біжить. Бо він знає, якщо добре начне, добре начало, вже половина діла. І так легше піти. І так у нас ця маслениця не вписала, хоча містами і ми проводимо деякі радості, но удержуємося від концертів і від танців. Желаємо вам усі, дорогі русини, добре се приготовити до поста, добрі попоститися, аби на Пасху із світлим лицем стрітитися із Воскресшим Христом. На цьому завершаємо програму «Живий русинський язик», а вам, отець Димитрій, дякуємо за красну бесіду. Усім желаю добре приготуватися до поста, согласно ваших побажань, приготуватися і духовно, і тілесно, простити своїх обідчиків, не сердитися довго, бути дуже в доброму отношенню із інославними, іновірними, іноязичними людьми, завжди з миром вступити в Великий пост, і ми віримо, як і ви кажете, що з веселеньким личком, світлим лицем колись зустрінемося з Воскресшим Христом. І слово «Христос Воскрес» буде в нас не просто звучати, а буде як огонь, пламеніючий від нас підніматися. З Богом святим! Будьте здорові!